я Артем, а це електроакустична гітара Alphabeto Solid Elegance AQ Classic. Дана модель виконана в чорному кольорі та має матове покриття. Форма корпусу – аудиторіум з вирізом. Матеріал верхньої деки – масив ялини Engelmann класу 2А, яка має м'яке звучання і пропонує найкраще співвідношення ціни та якості. Задня дека та обичайки виготовлені із червоного дерева. Матеріал грифа також червоне дерево. Накладка на гриф та бридж із палісандра. Гриф оснащений анкерним стрижнем, що дозволяє налаштовувати висоту струн. Гітара має якісні литі кілки закритого типу, які мають легкий та приємний хід. Поріжки та окантовка гітари зроблені з АБС-пластику. Присутні металеві гудзики для ременя. На борту п'єзоелектричний звукоснімач з преампом LC5. У преампі є 4-смуговий еквалайзер, Presence, вбудований тюнер з великим екраном, індикація батареї та крутилка гучності. Працює звукознімач на батареї типу крона. Виходи – несиметричний джек та симетричний XLR. Послухаємо, як звучить гітара завдяки звукознімачу. Отже, ми маємо широчезний спектр налаштувань та покращення звуку гітари.
У комплекті йде фірмовий чехол Альфа-Бето хорошої якості. Дизайн цього інструменту розроблений в Італії, а зроблена гітара в Китаї.